Фінансово де ти більше зараз заробляєш? Стендап 100%. Моя перша заробітна платня була 3750 гривень. Що ти робиш, щоб відновитися? Бухаю. Ну, це явно не здорово. Впав, лежу і думаю, ну слава Богу. Розкажи якийсь свій найсмішніший жарт. От якби я приїхав на виклик до пацієнтки в хоспіс, і вона би сказала, я буду кохати тебе до смерті, то я би повірив, бо це реально лишилося хвилин 10-15. Їй було явно не ок. Усім привіт! Ви на каналі Галько iTalks. Мене звати Вікторія Галько, і я рада сьогодні бачити в гостях людину, яка лікує і жартує, коміка, лікаря швидкої допомоги Богдана Вахнича. Добрий день. Дякую тобі, що погодився прийти і виділити час сьогодні. Хочу з тобою поговорити на тему місця гумору в медицині. І почати з твого шляху традиційно, як ти вчився в універі, яким чином ти потрапив в швидку допомогу і як ти це все зараз поєднуєш з стендапом. Ну, спочатку я поступив в нашу з тобою спільну альма-матер в Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького. Поступив я спочатку був на платне, я був на педіатрію поступив, і я був перший в списку платників. Типу, я пригадую, коли був час цієї абітурієнтури, коли поступали, і там щось завершилося, було списки в 17:00. Я ще в 16:55 оновлюю, я 54-й 60, оновлюю, там я 54-й 60, і я в 17:00 оновляю, і я 61-й 60. І я розумію, що вже мої оригінали там, і я залишаюся вже у Львові, тому що я в Франківську прийшов на державне, в Тернополі прийшов на державне, в Чернівцях теж прийшов на державне. Але батьки вирішили, щоб я був все-таки ближче додому і у Львові, тому що все-таки мій брат теж вчився в Данила Галицького. Поступив на педіатрію, повчився буквально 2 тижні, і дівчинка одна з педіатрії забрала документи, бо зрозуміла, що медицина – це не її. Молодець, що зрозуміла Через це 2 тижні? настільки швидко, бо декому треба було 6 років, щоб це зрозуміти. І мене автоматом, оскільки ще не було рейтингів, мене підтягнули на державний, і я перелинив групу державників, і я продовжував навчатися вже з іншою групою. Навчався я з горем пополам. Ти, в принципі, оскільки ми з тобою закінчили один випуск і один факультет, ти сама знаєш, що в мене було багато перездач, багато здач, багато сліз було на кафедрах, щоб мені поставили 3, але деяким викладачам, я пригадую, були моменти, коли я забув з якого предмету, мене викладач спитався, але ти обіцяєш, що ти не будеш лікарем, якщо я поставлю 3? Я кажу, так. Він поставив 3. Вибачаюся, вже як є. Каже, майже виконав обіцянку. Бо поєднуєш. Коли ти Так, почав я поєднувати ще, в принципі, з своїм стендапом? Я ще це почав робити безпосередньо ще в універі. Десь на 5-му курсі спільно з Андрієм Крупичем ми створили команду КВН від медичного університету. І там не було, може, років 10, може більше. В принципі, після нас вже теж і не було. І десь вже в 18-му році я спробував себе в стендапі. І мені це дуже сильно сподобалося. Це був якраз прекрасний приклад хобі, типу те, що тобі приносить задоволення. Тоді точно не приносило ніяких грошей, тільки кайф. І я зрозумів, що я хочу залишитися у Львові, тому що тільки у Львові і в Києві можна було цим активно займатися, поєднуючи ще з чимось. І я почав шукати ті чи інші місця потенційно для інтернатури. Оскільки я вчився на педіатрії, я хотів працювати за своєю спеціальністю, тому що я дуже люблю дітей, і дітям завжди хочеться більше допомогти, ніж дорослим, бо діти не винні у своїх захворюваннях в більшості. В 2 відомих лікарнях дитячих Львова за потенційне місце працевлаштування захотіли доволі пристойну суму грошей. Мій фінансовий стан не дозволяв собі заплатити таку суму навіть в гривнях, але ця сума була в доларах. Таке ніби ми в Сполучених Штатах Америки живемо. І потім тато ще шуршав знайти місце роботи мені в Трускавці. В Трускавці пообіцяли місце анестезіолога, але потім все зірвалося. І вже, як кажуть, дедлайни підтискали. І єдине місце працевлаштування, яке знайшли, так би мовити, куди брали безкоштовно, бо ніхто туди не хотів йти,
це лікаря невідкладних станів на швидкій, і я безпосередньо пішов туди на інтернатуру. І, Тобто ти вже власне, там досі скільки я там років? з 19-го року. Це вже 6-й рік зараз. Ну, виходить, так. Разом з Я не знаю, коли інтернатурою. просто вийде цей подкаст, може. Ще вийде на 6-му Я теж році. так думаю. Ти так і далі хочеш там залишатися? Ти не пробував якось перейти на педіатрію, так як і хотів? Насправді вже ні, тому що знаєш, найважливіший етап в формуванні тебе як лікаря, на мою особисту думку, це інтернатура. Інтернатура – це час, коли ти несеш мінімум відповідальності і отримуєш дуже велику кількість досвіду і спокійно можеш радитися, консультуватися з іншими людьми, які безпосередньо з тобою. Інтернатура – це найцінніший час для тебе, як для лікаря, як для спеціаліста. І от ти де навчалася на інтернатуру, де проходила? У нас у Львові 8-й лікарні. Ну, тобто ти отримала там Там. певний багаж досвіду, будь-яка робота в державній лікарні чи будь-якій державній клініці, це ти маєш хлібнути нормально гімна, так би мовити, пожити, зробити, зокрема, також багато помилок, тому що, на жаль, але це є реальність, лікар – це професія, де ти вчишся на помилках, дуже круто, коли на чужих, але найкраще ти точно вчишся на своїх. Я пройшов інтернатуру на швидкій, і я вже зрозумів роботу, зрозумів суть, плюс там з роботи навіть придали там на ті чи інші курси. Я вже трошки більше в цій спеціалізації був. І величезна просто перевага швидкої це є графік. Тобто я працюю добу, 4 вдома і добу. Ну, плюс є підчергування по 12. Там сумарно щось 168 годин в місяць виходить. І типу, тобто виходить, що я можу відпрацювати добу, і є оті дні, коли я можу присвятити себе тому, що мені подобається, і, в принципі, тому, що мене годує. Тобто, бачиш, вийшло все на краще, виходить. Мабуть, так, тому що, зокрема, я розумію, що я як гуморист, як комік, багато кому я, зокрема, цікавий своєю історією вже і своїми історіями, тому що швидка допомога – це завжди якісь є пригоди. Це в цьому є взагалі суть роботи, тому що ти ніколи не знаєш, на що ти їдеш, як ти їдеш, і на що ти їдеш, і на що ти тут працюєш. Розкажи мені про частинку свого гумору. Чи воно починалося з 5-го курсу, чи ти, в принципі, завжди отакий жартівливий був? Де зародилася оця гуморинка твоя? Я завжди був такий, думаю, це ще в мене, в принципі, дід приколіст був, тато теж, і я активно, в принципі, старався якось в школі теж залучатися там до різних, коли ми там сценки ставили, різні такі перформанси робили. Я завжди любив, коли люди сміялися. Я якось ніби сам себе відчував більше в комфорті, коли я можу розсмішити людину. Зокрема, типу, я там ніколи не відрізнявся якимись там фізичними даними. Я там до, мабуть, 20 років я був маленький, худенький, щупленький хлопчик, і почуття гумору та кмітливість були якраз тими такими характеристиками, якими я старався виділятися серед інших хлопців і в цілому соціалізуватися. І в універі, типу, коли навчалися в Данила Галицького у нас, то завжди там на парах старався жартувати, ще щось. Бо тоді було багато предметів, які я закрив суто діалогами з викладачами. Були екзамени, на яких я тягнув білет, і мене не питали жодного питання з білету. Як ти умудрявся це робити? А дуже, дуже просто, коли ти не знаєш жодного питання в білеті, в тобі просто включається оцей такий внутрішній механізм, що треба викрутитися. Деколи не вдавалося, якщо на перездачі. Але бувало різне. Зараз деколи круто, коли там є деякі викладачі, які адекватно ставилися до того, чим я займався ще на той момент. Там вже коли КВН, то все, стендапи. І зараз там приходять на подію. Там є викладачка, яка вела нас анестезіологію. Я пригадую, як вона відпускала мене з пар на репетиції, а от там буквально там 3-4 місяці тому вона приходила на подію до нас. В універі всі стараються жартувати, там не можна інакше жити. А тому що ти живеш в дуже складному середовищі, і ніби коли ти жартуєш, ти психологічно ніби з себе навантаження скидаєш. Знімаєш стрес. А коли ти вчишся в медичному, це дуже багато стресу. Це, можливо, це після школи,
це неймовірний контраст, коли, типу, в школі ти є, ну, більшість людей, які поступають в медичний, це в школі є відмінники, там призери олімпіад, ще щось, люди, які відчувають, що вони багато вчаться, і що це є просиш результат, і ти приходиш в медичний, і тебе просто зразу без смазки, просто так от Мгм. на землю просто садять. Я пригадую, ми прийшли на першу шпару з анатомії, це 1 вересня було, нас відразу почали питати, там в групі поставилися там 11 двійок, і я такий, Приземлили одразу. це дуже жорстко. Чи серед твоїх одногрупників ти відрізнявся цією гумористичністю, чи у вас всі так плюс-мінус жартували однаково? Ну, в нас всі одногрупники, що стосується точно хлопців, то всі були приколісти, і ми так, в принципі, так і об'єдналися довкола якихось спільних інтересів, спільних тем для жартів. Просто, типу, мені здається, що мене завжди було трошки більше. Мгм. Я просто завжди любив увагу. Твоя дівчина Оксана, вона медик? Вона не медик, вона є журналіст за освітою. Зараз безпосередньо вона SMM-спеціаліст, має 3 різних проекти. Один з цих проєктів це є твій? Ну, частково та, тобто вона багато що допомагає мені в плані ведення соцмереж, і в даний момент ми в турі, то вона освоює ж нову професію, як, грубо кажучи, відеограф, знімає мене і Мгм. потім ще то все монтує. Звісно, що за безкоштовно. Все в сімейний бюджет, Спільні гроші. спільні гроші. Вже від початку. Ну це теж непогано. Так, це доволі круто. Тобто ти собі обрав ту ближчу до себе спеціальність комічну, так? Чи як це Та правильно ні, сказати? я не знаю, просто, ну, в першу чергу, тому що я просто познайомився з нею, і вона Де? мені сподобалася. А де ви познайомилися? Познайомився з нею, взагалі побачив я її спочатку в інсті, в сторіс подруги, потім була якась там мінімальна комунікація, просто вона мені сподобалась, цікава, класна, красива, щира, і я їй просто написав повідомлення, буду в Тернополі виступати, хочу тебе побачити. Ого. І вона подумала, що за наглий Угу. хер, але, типу, я був дуже наполегливий, і вона прийшла на виступ. Потім ми з нею не бачилися, десь були місяців 3 чи 4, і потім спільна подруга її привела на мій перший сольний стендап-концерт, який був у Львові. Ну і потім з того вже все закрутилося, завертілося. Тобто Ось. ти був ініціатором від того моменту, як Так. її побачив на фотографії. Так. Круто. Але, типу, усвідомлення того, що вона та єдина, до мене трохи ще доходило з Доходило. філософкою. Ну, але я трохи затягнутий просто. Так. Ну, але насправді це доволі, типу, не дуже поширено. Я думаю, що це, зокрема, через те, що в мене є якраз 2 роди діяльності, тому що в більшості, як би не було, медики, вони і зустрічаються з медиками через те, що І одружуються і потім з одружуються медиками. потім з медиками, через те, що типу, є дуже багато тем, які зрозумілі є. Наприклад, там є питання, наприклад, в комунікації, наприклад, теж, там, зокрема, моєї з Оксаною, які типу, ускладнюють діалог. Тобто, наприклад, там я розказую ситуацію про якийсь виклик, і вона перепитується там про той діагноз, Мгм. там, грубо кажучи, а що це означає, там, а що це означає, а що це. І, типу, вона деколи теж, наприклад, там не розуміє там весь пиздець історії, яку я розказую, через те, що вона не медик. Мгм. Але все-таки великий аспект мого життя є теж, зокрема, не медицина. І там, наприклад, вона мене прям дуже чудово розуміє. Але головне, що вона хоче мене розуміти і цікавиться моїм життям. І серед медиків дуже поширено, що я зустрічаються медики з медиками, зокрема, там, де вони працюють в одній лікарні. Тому що це є там лікарські діяльності, наприклад, там хірургія, анестезіологія, та й будь-які, коли ти працюєш в стаціонарі, ти живеш в лікарні. І коли ти живеш в лікарні, єдині, з ким ти контактуєш, це є інші лікарі, це є медичний персонал і пацієнти. І тому дуже часто є історії, що там медики там починають потім зустрічатися, наприклад, зокрема, з деякими пацієнтами, що рідше, але що частіше Ну, це не є. так вже і рідко. Так, мій чоловік це мій лікар, я його пацієнтка в Прошу стоматології. Так, і ми двоє працюємо тепер вже в одній клініці.
ну, виходить, у тебе ще Х2. Тобто Так, ти, я взагалі. ти перше почала зустрічатися з лікарем, як пацієнтка, а тепер ти як Вже лікар і і лікар спрацювалися. спрацювалися, скажімо так, що спрацювалися. От. Бо просто, коли ти працюєш в одній сфері, особливо така, як медицина, яка є складна, яка є доволі вузька і одночасно широка, де треба знати куча термінів, куча всього, що ти маєш розказувати, тобі ніби з іншими медиками більш комфортно, ніж з іншими людьми. Звісно, що такою домінантною ознакою сумка все одно є особисті почуття, Ну, спільні захоплення теж мають бути. але медицинка то є медицинка, вона завжди в серденьку. І прямо, і не прямо. Питання студії. Вже повертаємося до медичного університету. На що більше звертати увагу? На якісь практичні моменти, ручками щось поробити чи теорії вчитися? Моя думка, я не кажу, що це є правильно в першій ж інстанції, але я би старався робити більший упор на практику. І практику, тому що практика це є найцінніша в медицині. Якщо ви хочете бути медиком і ви вчитеся, то ви все одно щось по теорії та й вчите. Великий аспект з того, що ви вчите, теоретично ви забудете. Це 100%. Я вже стільки всього просто позабував, але то, що ти навчився робити руками, то, що ти можеш прочитати, не знаю, там декілька сторінок про там аускультацію, Угу. що таке сухий хрип, що таке вологий, що таке крепітація. Але як ти попрацював там в відділенні, подопомагав, ти послухав там 10 дідів з пневмонією, і що та крепітація буває ще різна. І тут ти потім, уже, коли ти будеш мати власну практику, або коли ти слухаєш своїх рідних, ти це вже ні з чим не спутаєш. Угу. Ти це попробував на своєму власному досвіді з своїм фонендоскопом, який деколи є, може то бути якийсь там літменен, а деколи це може бути, який тобі видали, там, не знаю, в фабі якомусь там, і ти, де там треба, щоб було абсолютна тиша, щоб ти хоч щось почув, чи взагалі людина дихає. І, відповідно, робити більший упор на практику, я би казав. І також не забувати проводити студентське життя активно. Як сказав один мій викладач з анатомії, він був, якщо не помиляюся, анестезіологом, він каже, що то, що ви не вивчили в медичному, ви ще довчите. Але то, що ви не погуляли, ви вже не відгуляєте. Це 100% там. Ну, зараз ми всі живемо в такому ритмі, що, робота, дім, робота. А якщо бути відвертими, то робота, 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 дім. І, зараз, щоб тобі з друзями зібратися, я не кажу там великою компанією, а хоча б людей 3, це пиздець, це має зійтися просто всі зорі мають зійтися. А якщо у когось є діти, то це взагалі нереально. А колись ти просто набирав, і людина виходила через 5 хвилин. З гуртожитку. З гуртожитка, і ви йшли, і робили якісь пригоди, потрапляли в якісь ті чи інші ситуації, і просто отримували задоволення, насправді, від безтурботного життя. Дорогі студенти, якщо ви дивитеся це відео, якщо вам зараз здається, що сесія чи крок це є прям проблема, то через років 10 ви дуже з того всього сильно посмієтеся, згадуючи ці періоди як найкращі в своєму житті. Так, найкраще. Ну так, я підтверджую. Хоча я Ні, все одно все є дуже універи, де і вчитися не переживала. тяжко. То це вже, Як не тяжко? є універи, в яких не тяжко Є вчитися. універи. В нашому тяжко. В нашому тяжко, в цілому будь-якому медичному тяжко. А я згадую, наприклад, в мене знайомий закінчував географічний Франка. Угу. Та я ні разу не бачив, щоб він щось ще робив. Він реально тільки їздив. Правда, не по світу, а від одної п'янки до другої, але все одно закінчив. І де він зараз? Я, до речі, вроді би він десь є директором якогось закладу. Класно. Він точно є директором, але якого закладу я там не пам'ятаю. Ну, це вже дрібниця. Так, він, до речі, точно зараз себе чує ліпше, ніж я. В плані фінансів це 100%. Фінансово де ти більше зараз заробляєш? Стендап 100%. Вже давно? Тобто від самого початку це було більше, ніж в медицині? Ні, чи не ні? з самого початку. Просто з самого початку ще
Швидка на базовому своєму рівні по фінансовому доходу це було прям дно-дно. Тобто я коли прийшов на інтернатуру в 19-му році, моя перша заробітна платня була 3750 гривень. Це що тоді була херня, що зараз, якщо чесно. Ну, зараз просто ще менше. Потім трошки піднялося там в часи ковіду. Зараз там, зараз я як лікар, моя заробітна платня, там, коливається від 20 до 21 тисячі гривень. Це, там, залежить від кількості, там, це нічні, тому що швидка має там багато бонусів, там є швидкі, колісні, завантаженість праці, нічні зміни, то все. Тобто, за рахунок, я за хату плачу, 15. Це навіть зі стендапу я заробляю точно більше. Який ти є в житті, такий, як на стендапах? В житті. Хоча я знаю, частково знаю. Я пам'ятаю, як ми були в Яремче, і ти такий натхненний, як потрібно на цих стендапах, виступах, і повністю в цьому оточенні офтальмологічному, життєрадісний, веселий, там всіх обдивляєшся, щоб потім скласти якісь оці пазли і з них жартувати. І я думаю, класно, буду їхати з тобою додому разом, зараз посміємося. І Богдан такий їде і просто сидить і мовчить. Я не знаю, може ти був реально тоді втомлений, але я трошки посміялися, все одно. Просто то, що в цілому, тобто я... Тобто ти не є такий в житті, напевно? Колись я був точно більше усміхнений, точно я був більше життєрадісний. Я б не сказав, що я був життєдайний. Я більше на той момент мені заряджав енергію і життям людей, які довкола мене. Зараз, як би не було часу енергії, теж ти витрачаєш зі сцени, коли ти енергію віддаєш людям. Медицина забирає в тебе дуже багато життєвих сил. Ти сама як лікар прекрасно розумієш, що ти віддаєшся кожному пацієнту. Я взагалі не уявляю, як ти так віддаєшся і в медицині, і потім весь енергетично теж в ці виступи. Це подвійно складно. В цілому, як людина, завжди мав дуже багато внутрішньої енергії. Зараз я відчуваю, що її стає все менше і менше і менше. І я це прям по собі чую. Зокрема, кажу теж, що здоров'ячко починає дуже підхрамувати. Мені хотілося, щоб в мене було трошки більше вільного часу, щоб приділити його своїй коханій, щоб поїхати побачити батьків чи когось з друзів, бо у мене, наприклад, в даний момент може бути спокійно в місяць 1 або 2 вихідних дня. Все інше зайняте або медицина, або твої виїзди? Медицина, або робота, або... наприклад, я десь маю зняти, допустимо, рекламний скетч, тобто мені треба просидіти півдня, подумати, прописати правильно сценарій, скинути його на затвердження, мені окають, я думаю, як його зняти, пробую переважно Оксана мене знімає, ми вдома підбираємо кадри, потім ми знімаємо, це теж робота, і за це люди платять гроші. І це теж займає великий процес часу, і той самий креатив, він займає твій внутрішній ресурс, забирає і якісь... Висмоктує з тебе енергію. Тому що багато ти пробуєш. Люди часто недооцінюють інтелектуальну роботу. Медицина – це є інтелектуальна праця і фізична праця. Наприклад, я згадую, як в мене була моя крайня зміна перед відпусткою, і я мав 2 реанімації майже підряд. Я не є в гарній фізичній формі, і мені точно треба, певно, щоб походити на якийсь стрейчинг чи як мінімум в зал. Я пригадую, що я після 2-ї реанімації ледве треба було, щоб мене хтось розігнув через ногу. Бо я як той дідо, я думав, що я сам ляжу отак. Так, як Румба зараз. Просто, так. Давай так трошки розрядимо атмосферу і розкажи якийсь свій найсмішніший жарт, який тобі перше на думку приходить. Ти, звісно, зараз засудила. Я почну з того, що я в цілому дуже самокритичний є до своєї творчості, до своєї діяльності, і величезна кількість того, що я розказую і смішить людей, не смішить мене. Я, в принципі, так і дійшов з допомогою порад моїх колег по цеху стендапі до розказувань історій про саме медицину, тому що
Ми якось сиділи, там, пили пиво, і я розказував просто, як там пройшла моя зміна. І вони просто, ну, типу, сміялися і кажуть, типу, ну, та розкажи це, розкажи це, розкажи це. А я просто, типу, так як лікар, ну, типу, і як людина, яка це все пережила, для мене це було Не смішно. не смішне. Є один жарт, він не є. Я ж його пару раз розказував, він в людей не викликає сильний сміх, але мене він дуже сильно тішить. Це я питаюся в глядачів завжди, чи говорили вам колись фразу «Я буду кохати тебе до смерті». Хтось аплодує, що так, хтось каже, що ні. Я кажу, що я не вірю таким словам, тому що це є, ну, дуже самовпевнено так казати. От якби я приїхав на виклик до пацієнтки в хоспіс, і вона би сказала, я буду кохати тебе до смерті, то я би повірив, бо це реально лишилося хвилин 10-15. Мені ці жарти асоціюються з такого ряду чорного Так. гумору. Лікарі Так. люблять розказувати про смерть, тому що ці всі історії, коли тебе там є там, помирають пацієнти, чи помирають тебе близькі родичі, це дуже травмуючий досвід, і гумор це є твій такий Рятівник. захист. Так, рятівне коло. Жарти можуть бути недоречними. Ну, я скажу так, що, на мою особисту думку, жарт може бути недоречним, це 100%. Це залежить завжди від контексту, що, коли, кому, де ти говориш, за яких обставин. Але все-таки треба не забувати, що, ну, типу, жарт це є жарт. Він за собою, типу, не несе нічого такого там образливого, як воно би мало бути. Це, типу, там, я коли жартую, я завжди стараюся, там, грубо кажучи, підколоти, але, типу, наприклад, не образити. Коли ти там жартуєш про якусь ситуацію, то там, ти коментуєш ту чи іншу ситуацію, своє бачення відносно неї. Треба теж не забувати, що ми живемо в країні, де є свобода слова, і ти маєш право виражати свою думку. Так, ця думка може комусь не сподобатися, і так само та людина може про це написати тобі в коментарі. Але чи там варто за жарт бити, мені здається, що ні. Бити точно не варто, але ти сказав, що треба жартувати так, аби підколоти, але не образити. Але деколи це така тонка грань, яку дуже Так. легко можна Тому, перейти. наприклад, в більшості зараз, що стосується саме стендапу мого, я розповідаю в більшості про себе та про свою Оксану. І відповідно я типу жартую про себе, відносно себе, підколюю, грубо кажучи, сам себе, то людям так, зокрема, максимально комфортно сприйняті. Що стосується, коли, наприклад, жартую про свою наречену, то це проходить теж фільтрацію, бо, наприклад, те, що я розказую деколи про неї, їй не ок. Угу. І я приходжу до хати, і я чую, що Що їй було явно не ок. Бодьо пасувало би то, звісно, не розказувати. От, різні випадки бувають. Наприклад, там я вважаю, що там недоречними є там ті чи інші жарти про війну в присутності військових чи їх родичів, коли, типу, я не є військовий. Я не можу жартувати саме про війну. Тобто я можу жартувати на тему військового стану в країні, наприклад, там комендантська година там, чи ще щось. Але, ну, типу, я не можу нічого, на мою власну думку, якісь власні рамки робити це там, жартувати про війну. Тобто такі якісь певні неписані правила гумористики, вони все ж таки існують. Я вважаю, що просто це як саморедактура. Взагалі, в будь-якій сфері, у будь-якій діяльності розуміти рамки дуже важливо, тому що коли є рамки, ти ніби як бачиш дуже чіткіше, куди тобі рухатися. У кожного може бути своя думка відносно цього, але в мене ось така. Серед твоїх колег, я розумію, що ти працюєш не в стаціонарі, не в клініці, де є дуже багато медичного персоналу, а в швидкій допомозі, де є якась обмежена кількість 2, 3, 4 людей. 4 може бути у вас, чи це вже багато в швидкій? Може бути. В цілому у нас, наприклад, на підстанції там працівників є, мабуть, На підстанції це коли ти приїжджаєш. це як в лікарні. Тобто це коли ти приїжджаєш на перезмінки, коли ти приїжджаєш там Це така велика після кількість колег. виклику. У нас просто перша підстанція, на якій я працюю, це найбільша підстанція у Львові, і там величезний штат працівників. Тобто там у нас там виїжджає там в різний
дати різна кількість там бригад, але там, грубо кажучи, 10 бригад. Мгм. Це є 5 змін. Відповідно, точно їздить там один водій, або там 2 фельдшера, або лікар і фельдшер, як в моєму Мгм. випадку. Стосовно того, що сказали, що 4, це може бути тоді, коли, оскільки я як лікар, до мене часто представляють інтернів, щоб Мгм. навчати, і відповідно працює водій, я як лікар, зі мною фельдшер. Ну, тепер це все тепер не фельдшер, тепер парамедики. Мгм. І не водій, а водій, медичний технік. Якось так, коротше, там зміни всі. І, відповідно, інтерн. З інтернами все як лишилось таке інтерн і інтерн. Відповідно, у нас працює, типу, 4. Чи всі в курсі, що ти займаєшся стендапом? Так. Як вони реагують на це? Чи є ті, ким це не зовсім приємно? Зараз ставляться всі позитивно, тому що воно вийшло на інший рівень, показує інші результати, але все одно там я чую там за спиною, як відбувається той чи інший, як би мовити, обговорення і засирання, але я до того просто зараз ставлюсь набагато спокійніше. Коли я тільки прийшов на швидку і дізналися, що я займаюся стендапом, і щось почав розказувати, зокрема, про швидку, то було, що негативно ставилися Мгм. до цього. Е, Дехто з мене говорив, щоб я тим більше не займався. Коли вийшов мій сольник «Сповідь лікаря», то дехто пробував на мене навіть натиснути, але, типу, ну, Мгм. не з керівництва. Не з керівництва, а просто люди, які мають Важелі впливу. трошечки важелі впливу. То, Але дуже багато людей підтримує. Це таки, ну, насправді, типу, я дуже задоволений колективом, який в мене є на швидкій. І, наприклад, там є фельдшерка, з якою я пропрацював вже кучу років, типу Оля, яка завжди теж підтримує. І багато там друзів безпосередньо на швидкій. Дехто вже пішов зі швидкої, але досі підтримує. Я підтримую з ними зв'язок, і це насправді дуже цінно. Тому що коли ти трошки набираєш популярності, то більша кількість людей тебе підтримує. Але дуже важливо пам'ятати тих людей, які тебе підтримували, коли всі кругом тебе Мгм. сказали тобі, що ти лишився того ровера. Коли ти був тільки на початку, Так. там. Це така дуже цікава і повчальна історія в тебе на Ну, типу, початку. я думаю, що насправді теж там багато людей, типу, які бачать, що ти зараз пробуєш розвивати особистий бренд, То є то те ж саме, так. тобто там по-любому там серед там, наприклад, там 100 репостів твого відео, якихось 5 це твої там колеги, або я не кажу, що конкретно в лікарні, але, наприклад, там, можливо, там з інших там офтальмологічних клінік, які типу, ой, подивися, а дивися на неї, а дивися, нарядилася, курва, зняла собі студію, знімає, щоб що, сиділа б собі очі лічила, і низ би не було. Ну, зрубша. Просто Ну можна і так. так, але щоб мені здається, що і таке теж може проскочити. І таке теж, напевно, може проскочити. Чи на роботі ти жартував з колегами? Як вони сприймають ці жарти твої? 100%, Боже, та мене на швидкій люди це мають абсолютно іншу енергетику, інший вайб, інший гумор. Я навпаки деколи люблю комунікувати з працівниками зі швидкою, зі своїми колегами, тому що деколи, коли я приходжу на роботу і спілкуюся там на якихось там, так би мовити, перекурах, ну я не курю, а просто типу, на таких, це умовно перекур, знаєш, вийти Мгм. побалакати, то я можу мовчати і слухати історії від колег, тому що там більшість з них вміють теж там доволі класно розказати історію, кожен з них ділиться якимось своїм викликом. Прикольно. Якщо щось було цікаве, то я питаюся, а можна я візьму, розкажу? Така, давай, буде. Поставиш мені потім пиво. Клас. Тобто ти розказуєш вже на стендапах не тільки свої історії, а й історії своїх колег. Звичайно. Ти завжди питаєшся, чи можна це розказувати? Зараз питаюся, колись не питався, бо я просто колись не бачив в цьому доцільності, а зараз я Мгм. розумію, що все-таки це теж фактично є як. Оскільки ця історія не є типу як задокументована, це не можна вважати прям інтелектуальною власністю, наскільки я Мгм. розумію, але просто чисто по-людськи, мабуть. Мгм. Тобто людина ж зрозуміє, чию історію ти розказуєш, так. і набагато краще, якщо ти комунікуєш з нею перед тим. Чи було таке в тебе, що пацієнти впізнавали себе в твоїх історіях? Як Е, прямо, так і не прямо. Тобто людина могла зрозуміти, що
от ти реально про неї говориш, або пацієнт просто розуміє, що він десь в похожій ситуації і теж десь Ну, дивися, не дуже добре сприймається. я в цілому на своїх, я не знаю, чи впізнавали себе, тому що як би не було, не рахуючи там бабульок з гіпертонією і бомжів, більшість людей, до яких я приїжджаю, я їх бачу там один раз за життя, до яких я приїжджаю, тому я не знаю, як вони реагують. Часто люди просто там в коментарях, наприклад, пишуть, що Богдан приїжджав до мене на виклик, і щоб було все насправді, типу, що добре, що поставився як професіонал, що було там без жартів, ще. Бо я все-таки більше стараюся адекватно комунікувати. Просто в цілому медицина це є. В медицині є багато смішного. Тому що це є робота з людьми. Але за одною смішною історією ховається 99 несмішних. Ну, типу, нікому не цікаво, як ти приїхав на виклик до там, мужчини з інфарктом, записав кардіограму, зрозумів, що це інфаркт, надав допомогу, транспортував його машину швидкої, завіз його в лікарню. В лікарні йому зробили коронарографію, стентували, і він вижив. Це нікому не цікаво слухати. А що цікаво слухати? А цікаво слухати, як тебе бомж обіцяв, і ти з ним бився. Ну, таке теж було. Але, знаєш, типу, це як все медикам, можливо, типу, цікаво слухати такі історії, тому що, типу, це як розбір клінічних випадків, типу, як ділитися досвідом, що ти робив в тій ситуації. Це більше така комунікація. А от людям, якщо брати з немедичного життя, їм треба щось, їм цікавіше слухати щось просте. Просте і смішне. А як ти приїжджаєш на виклики, чи бувало в тебе таке, що люди впізнають тебе як коміка, стендапера, і не знаю, їм зразу стає легше і смішніше? Скажу так, що реакція людей поділиться на два типи. Це тим, кому стає зразу легше, і тим, кому стає зразу гірше. Мені цікаво, до якого типу я б належала. Напевно, до того, що легше. Так, суть в тому, що для багатьох типу, психологічно легше, коли до них приїхала людина, яка надає допомогу, і вони її знають. Воно ніби, знаєш, що в когось типу, кредит довіри навпаки зростає, а в когось дуже стрімко падає. В більшості стрімко падає в тих, хто викликав на фігню. Типу, Бо, А як ти реагуєш на ту фігню, що в них стрімко падає та довіра? Мені, чесно кажучи, пофіг, тому що деколи, коли люди викликали на фігню, ти пробуєш пояснити їм якісь там ті чи інші, бо дуже багато зараз є викликів, люди часто брешуть, коли дзвонять на 103. І багато викликів швидкої. Я зараз знімав влог, я думаю, що він вийде наступний тиждень, де ми не дали ні жодної ні таблетки, ні укола, бо там не треба було. Це просто виглядало як екстрена медична консультація. Знаєш. Ну і коли тебе може бути один такий виклик, 2, 3, 4, 5, 6 за зміну, то деколи ти можеш просто трошки зірватися і пояснити людині, що вона робить фігню. І я завжди стараюся в більшості якось жартома пояснити людині, що вона зробила херню. Але деколи буває, що на превеликий жаль, що і в агресивній манері. Хоча є деякі люди, які тільки в такій манері до них доходить інформація. То ти такий теж може бути агресивний, не тільки Буває, на жаль, буває. гумористичним. Особливо чим ближче до кінця зміни. Тобто, грубо кажучи, найгірше тримати себе в руках перша, друга, третя ночі, четверта ранку. Вже трошки буває, що нерви на межі. От говоримо зараз про виклики такі, яких би могло і не бути, екстрена консультація, умовно і так далі. Якщо в тебе є складні випадки, складні пацієнти, і ти бачиш, що декому можливо і не можна допомогти, чи ти тоді застосовуєш жарти, щоб якось полегшити людям сприйняття чогось, чи тоді важко жартувати в таких моментах? Я дивлюся по тому, взагалі по обставинах і по атмосфері, яка перебуває на місці. В більшості я в цілому стараюся не жартувати в таких ситуаціях, тому що люди тяжко реагують і так на ту чи іншу інформацію. Бо, наприклад, коли ти приїжджаєш до пацієнта, який є онкохворий, до якого ти вже приїжджав разів 10, ти вже його навіть знаєш. І ти приходиш, робиш якусь ін'єкцію, і
можна сказати якийсь жарт, там, підбадьорити, трошки там, чи його підколоти, чи родичів, що вже там на слідуючий раз то вже там. Ну, що ми вже просто настільки часто Мгм. бачимося, знаємося. А коли, наприклад, ти приїжджаєш на виклик, є якась серйозна ситуація, і ти про неї маєш проінформувати пацієнта і про ті чи інші загрози для життя родичів, і пояснити родичам, що родич може померти, то це, на мою думку, обставини не для жартів. Мгм. Тобто все-таки є чітка межа, коли треба, коли Я не кажу, треба і я як це треба. особисто відчуваю свої власні Мгм. рамки. Чи ти можеш оцінював колись людей інших, які жартують? Тобто, чи ти ставишся критично до чужих жартів і вважаєш їх деколи настільки недоречними, що цього не треба було робити? 100%, тому що в мене присутня профдеформація. Я насправді, от коли я приходжу на стендап як глядач, я дуже рідко взагалі сміюся. Тобто я скорше просто типу, аналізую. Типу, я куди більше сміюся в житті з якихось там життєвих ситуацій, з комунікації, наприклад, там, з працівниками на швидкій, чи там ти можеш щось сказати, от, там, мене розсмішити, Румба. чи румба малесенька, та спить. Це, типу, коли ти не очікуєш цього. А типу, я приходжу на стендап, як стендап-комік, і я очікую жарти. І я, коли там, допустим, стендап-комік говорить якесь речення, я вже в себе в голові пробую придумати, як би я це добив, чи це Мгм. співпаде в моїй голові з тим, що він сказав, і чи це краще, чи гірше. Типу, це Ого. постійний аналіз. Це, це реально твоя постійна друга робота, Так, ну, де типу, ти це то, що вдосконалюєшся весь час. у мене, типу, як виходить, що медицина займає Десь десь одну четверту? Ні, якщо брати іменно по годинах роботи, типу, Мгм. якщо не рахувати там подорожі до виступу там, чи ще щось, там, наприклад, то швидка мене точно займає там 70% мого часу. Так багато? Ну, 160, уяви собі, що це є Мгм. 168 годин. Це дуже багато. Це є 8 повноцінних діб, там, 7-8, який місяць виходить. Це дофіга. Якби я 7 діб в місяць писав би приколи, я вже, певно, був би набагато успішніший. А ти би так Але це хотів? все разом це все, наразі в даний момент в мене це все разом функціонує, тому що в даний момент багатьом я цікавий саме як Комік, який є лікарем. комік, який є лікарем, але акумулюється біля мене певна аудиторія, які вже я цікавий, зокрема, як і людина, і мої жарти на інші теми, або там, не знаю, там якийсь скетч, який я можу зняти, чи просто розказати свою думку про ту чи іншу ситуацію. Тобто ти плавно переходиш вже на якусь іншу тематику? Ні, типу, в мене, наприклад, там був, наприклад, там сольник, в мене сповідь лікаря. Мгм. Потім я там розказував там, в мене виходив монолог літом півгодини, то там було більше про стосунки. Типу, зараз то, що зараз там я пишу, це в плані стендапу. Це я буду розказувати про свій досвід в медицині, але зі сторони пацієнта. О, це Зокрема, так. і то, як я до тебе ходив. Мгм. Клас. Це цікаво. І там наступне, то, що в мене по плані, це те, що там я планую розказувати про те, як я робив пропозицію, і наше весілля. Просто його ще наразі не відбулося, але я переконаний просто по тому, як я робив пропозицію, як зараз відбувається підготовка, я бачу, що всюди є щось смішне, то я переконаний, що на весіллі точно якась херня станеться. Це вже 100%. Якщо враховувати то, яких я гостей кличу, Мгм. ну, я не говорю там про стендап-коміків, а про свою родину. Це вже все фріки. Так що Е, там точно буде треш. Зараз, як я тебе бачу, то ти є на такій якійсь ідеальній середині. Тобто в тебе досить багато. Я не очікувала, що так багато займає швидка допомога часу в тебе, але ти там ловиш оці моменти, які можеш дуже круто висвітлювати на своїх стендапах Так, потім. головне, типу, не поїхати кукухою, бо я деколи дуже вже близький. І навантаження зараз на роботу на швидкій дуже сильно виросла. І я відчуваю, що по здоров'ячку є питання. От там, я, наприклад, там, до тебе звертався за консультацією через те, що у мене почався синдром сухого ока. Через те, що ти не досипав. Ну, то в Добряче. мене, наприклад, там могли бути спокійно поширена практика, що в мене могли бути
там період часу, де я міг там 34-36 годин не спати, а то й більше. Мгм. Ну, це явно не здорово. Так, і особливо зимою, наприклад, коли ми працювали в машині швидкої, ти заходиш, це завжди, оскільки машина швидкої холодна, зразу включається пічка на троєчку, тобі то гаряче повітря теж В очі в губи, задуває. очі, все сохне. Так. Скажи мені, коли ти от такий втомлений, коли тобі сумно, чи ти можеш жартувати тоді, чи тебе гумор виводить з того стану, чи це важко вдається? Стосовно тебе, навіть не так, щоб, бо ти сказав на початку, що тобі подобається жартувати, аби розсмішити інших людей. Чи допомагає гумор суто для тебе? Допомагає, тому що я ніби, ну, якщо я в якійсь ситуації жартую, я ніби біля себе вибудовую це зону комфорту. Знаєш? І є ситуації, коли я спеціально жартую, навіть я взагалі дуже багато спілкуюся сам з собою. І багато я проговорюю, деколи я можу сам з собою говорити, сам собі щось сказати і сам з того посміятися. О, клас. Але деколи просто бувають такі зміни, такі виклики, коли тобі не до жартів, і твій емоційний стан такий, що дуже рідко буває, що хтось може тебе розсмішити. Там, Мгм. коли ти мав якийсь там тяжкий психологічно, тяжкий виклик, там, якийсь там, ну, там тяжка евакуація військових була, або там, коли діти помирають, це взагалі це найтяжчі вообще, психологічно виклики є, або коли просто там обставини були складні. Там, я пригадую, одного разу мали реанімацію, і це була жінка там, років 50, і просто під час того, як ми робили реанімацію, син з донькою, просто син стояв тако, значить, на підвіконнику, сперся, Мгм. дивився в небо і просто кричав щось там до Бога. А це типу десь там 2-3 ночі була. А дочка просто істерично била поклони біля неї і хрестилася, щоб мама була жива, але там було. На момент, як ми приїхали, там справді вже Вже було все була дуже. клінічна смерть. Там була клінічна смерть, вже коли ми приїхали, ми проводили реанімацію і неуспішно. І типу, це все, Мгм. типу, ми робили реанімацію 40 хвилин, і типу, це все тривало весь час цих 40 хвилин. Потім ти маєш констатувати смерть, дзвониш в поліцію, туди-сюди, і це все під ці крики, істерики, коли потім той син брав мене за шкрібарки, чому я зупинився. Я кажу, тому що вже все. Тобто він там в крики. Мгм. О, і ти потім виходиш такий, і останнє, що ти хочеш, це щось зараз розказувати, щось прикольне. Але Просто через те, що в мене вже типу, помовчати. є, ну, типу, вже моя діяльність вийшла на потік, на роботу, то є певні зобов'язання. Наприклад, я пригадую, в мене одного разу там була денна зміна. Останній виклик цій денній зміні це була реанімація дитини 14 років. Це була успішна реанімація. І там всі ці документальні справи завершено, то все. Психологічний стан просто в сраці. І в мене через 30 хвилин виступ, і я виходжу на сцену, і такий: добрий вечір, Львів, добрий вечір, ха-ха, чу-чу-чу. Півгодини відпрацював, і потім я вийшов і такий Знову повернувся в цей попередній ще стан. гірше. Ще Тобто я гірше. десь якийсь знайшов собі десь в якихось там підвалі трошечки ще енергії і видав її людям, і потім просто ще більше просто погасився до того. І деколи там, ну, це там, люди бачать тебе тільки там усміхненого, веселого, ще щось, а мене сірого і сумного, і який як виглядає ближче до овоча, а не до людини, бачить мене вдома тільки моя Оксана. І як ти собі потім допомагаєш? Це важка ситуація, треба різко вийти усміхненим на стендапі, відпрацювати це все, і потім тобі ще гірше стає. Що ти робиш, щоб відновитися? Бухаю. От Це, серйозно. це не це однозначно погане рішення. Я не рекомендую нікому вживати алкоголь, але я просто щирий у тому, що я розказую. Буває, тому що я можу реально прийти, випити алкоголь, просто в міру того, як він працює, це є швидкий дофамін. Там, але певна кількість
алкоголю. Бо потім, якщо ви багато п'єте, то починає вже вироблятися ганк, Мгм. і ти навпаки оце загальмований такий. Зворотній ефект. Так. Тобто це швидкий дофамін, щоб дати людям дофамін, і воно таке, як деколи виходить, як замкнуте коло. Мгм. Думала дати людям пораду, ну дам, так не робіть, та. Не вживайте алкоголь. Не вживайте алкоголь. А якщо вже вжили, то хоч потрохи. В тебе є як це, твоя серія «Сповідь лікаря». Чи ти в цій серії якось намагався використовувати так гумор, щоб привертати до людей питання медицини? Чи ти хотів щось розкривати цими своїми 100% ситуаціями? Там є момент, наприклад, який я розказував про якраз евакуацію військових. Угу. В мене в цьому сольнику «Сповідь лікаря» була частина, де я розказував просто історію, як в мене була евакуація військового, доволі тяжкий психологічний момент. І потім для контрасту я розказав історію про евакуацію психхворих з Херсону, яка була. І там була прям дуже контрастна, смішна ситуація, яка насправді не настільки смішна, як спрацювала на контрасті. Але різними історіями я стараюся привернути увагу людей до медицини. І, наприклад, коли там якийсь чоловік, це часто трапляється, у якого температура 37,5, і він переконаний, що він зараз помре, Угу. можливо, він Буває. згадає мій кусочок, чи TikTok з цього виступу, і такий, ні, я не викличу швидку, я вип'ю парацетамол і буду жити. Я думаю, що своїм стендапом я багато викликів швидкої забрав. Прикольно. Ну, це насправді молодець. Тобто так ти привертаєш увагу глядача і робиш користь іншим. Це дуже, дуже класне рішення. Чи бувало так, що ти своїми жартами зажартовувався, коли тобі гумор виходив боком? Ну, я особисто не можу знати прям ситуацію, коли мені гумор вийшов боком, але точно знаю, коли гумор мені трішечки допоміг. Ситуація була десь в 20-му чи 21-му році, мабуть, в 21-му, був один стендап, і на ньому глядачі прийшли доволі в стані алкогольного сп'яніння, такі мужчинчики, років 45+, класичний типаж бидла. І відбулася подія, там я виступав, вони весь час щось там перебивали, викрикували, такі звичайні хеклери. І я там закінчив виступ, був ще один комік, і був ще якийсь один комік, який там мав доволі там такі більш провокативні жарти. І він вийшов на сцену, один з глядачів цієї компанії «Бидла». Угу. Почалася між ними конфлікт, така заворушка. І оскільки там ми підійшли, щоб розборонити, ті підійшли, щоб почалася потусовочка почалася. І один з них, який доволі кремезний мужчина, там була бійка, він тако мене піднімає за сорочку, отак от, за сорочку з футболкою тако піднімає, дивиться на мене, каже, а ні, ти смішний, і кинув мене отак от в бік. Я пам'ятаю, що я тако впав, лежу і думаю, ну слава Богу. Добре, що я смішний видався тоді. Прикольно. Так. Тобто твої жарти зацінили і Слава тебе Богу, не що в той рухали. момент, що в той день я смішно виступив, бо дуже було побідно не пройти оцей тіндер-меч. Клас, оце ситуація. Скажи, чи кожен може жартувати, на твою думку? Чи Я переконаний, кожна що людина так, може щось сказати смішне? кожна людина може бути смішною, кожна людина може жартувати. Просто це треба собі також розвивати. І насправді частково гумор – це як математика. Це я не вигадую жодне нове слово чи ще щось, щоб пожартувати. Тобто я використовую всі ті самі слова, які знаєш ти, які знаю я, просто використовую їх фактично Угу. в іншій послідовності або в правильній послідовності. І так, наприклад, там колега, стендап-комік, і зараз він служить, Максим Кравець, він якраз у міру свого там більшості досвіду, там дуже часто, наприклад, там я розказую якийсь жарт на сцені, він приходить і каже, це речення фонетично побудовано неграмотно. Він до тебе так сказав, так? Поміняй. Клас. Там, наприклад, українська мова багата і має багато синонімів. Угу. І, наприклад, то чи інше слово можна також замінити. Або, наприклад, дуже важливо, щоб
побудові жарту, в плані як формули, щоб, ну, типу, є поняття сетап, є панчлайн. Типу, є то, що, грубо кажучи, підводка, і є сам жарт. І в самому жарті, деколи є там, це може сформуватися там з 2, 3, 4 слів, щоб слово, яке саме має викликати жарт, було в кінці. Мгм. Тому що, типу, після того є пауза, і, відповідно, людині є комфортне місце, щоб посміятися. Бо, типу, коли ти говориш слово, з якого люди посміються, а потім На після того в тебе ще початку. зразу йде ще три слова чи 4, щоб добити то речення до кінця, ти, відповідно, тільки ти з мікрофоном, ти голосніший, і люди, і, типу, вже, типу, ну, це все такі є дрібні механізми, Мгм. які працюють, і про які я сам дуже часто все одно забуваю, але є люди, які можуть підкоригувати або ще щось. Це дуже От про круто. такі корекції ти дуже часто говорив на цьому подкасті. Тобто, мені видається, ваша компанія стендаперів дуже дружня, які один одному допомагають. Чи це так справді є? Ну, типу, в цілому, я вважаю, що якщо взяти всю ком'юніті, то воно є доволі безобідне, але трохи токсичне, як і будь-яке робоче ком'юніті. Ну, типу, я переконаний, що там ти працюєш, наприклад, там, чи працювала там в 8-й лікарні, і в тебе були там люди, з якими ти комунікуєш, і люди, які тебе там обговорювали за спиною, але в очі говорили тобі все добре. Типу, це є абсолютно нормальні робочі питання. Але, наприклад, що стосується конкретно локально там моїх, з ким я там дружу в плані роботи, там я, Вадим Дзюнько, Саша Дмитрович, там Максим Кравець, Олег Лузанов, то типу, мені з ними комфортно. І це типу, люди, які, наприклад, там, деколи я все одно можу, наприклад, придумати жарт, який мені здається смішним, а вони можуть підійти і сказати, що ну, типу, старичок, про це краще не жартувати. Мгм. Тому що деколи ти все одно можеш вийти за свої рамки, а вони так трошки тобі гарно натякнуть, пояснять, що. І не просто типу, через те, що там вони, а навпаки, через те, що ці люди бажають мені кращого. Ну, ти в гарному середовищі, Ну, такому я, доброзичливому. я старався його вибудовувати, і насправді це в будь-якій сфері, якій не називається, там, Угу. чи ти є лікар, чи ти є стендап-комік, чи ви є айтівець. Ви самі насправді вибудовуєте ком'юніті біля себе. Ну, ти вирішуєш спілкуватися з тою людиною чи ні. Якщо в тебе там керівник, там дебіл, ти маєш повне право звільнитися звідти, піти шукати собі іншу роботу. Ти, якщо там маєш когось колегу токсичного, з яким тобі некомфортно працювати, ти можеш мінімалізувати кількість комунікацій з ним. Або підкинути йому наркотиків, щоб його закрили в тюрмі. Ну, наприклад. Ну, тобто, коротше, ви самі формуєте своє оточення, а потім, також, зокрема, оточення формує і вас. Гарні поради від Богдана Вахнича. Ми Як біля вас отримали. є дегани-алкаші, ви будете деганими-алкашами. Це просто Тебе формує твоє оточення. так. І ти його теж формуєш. Як людина може навчитися жартувати і бачити оцей 1% жарту всьому навколо, що відбувається, його так виокремлювати для себе і потім Я думаю, видавати в в житті. зокрема, розширювати свою зону комфорту, змінювати своє сприйняття ситуації. Точно набагато стає тобі легше, коли ти змінюєш своє ставлення. Наприклад, якщо ця ситуація, яка з тобою сталася, наприклад, там, грубо кажучи, тебе там збив самокатист. Якщо вона тебе болить, якщо тобі про неї говорити некомфортно, ти з неї не зможеш пожартувати адекватно. Але якщо ти це переживеш, я собі дуже часто так роблю, наприклад, якщо в мене якась ситуація, я прям можу сісти деколи і розписати, що конкретно мені обмежує мене зараз це розказати, або що мене зачепило, а що я навпаки бачу в цьому хороше. Тому що там часто бувають ситуації, в яких все одно є щось хороше. Угу. Ну, наприклад, тебе збив самокат, а не трамвай. Ну, допустимо. Плюс. В більшості, коли збиває тебе самокатист, більшої травми отримує самокатист, а не ти. Плюс. Клас. Ти це прям від руки Я розписуєш? так всю нотацію в телефоні. Нотаток скільки вже зібралося? Ой, багато в мене є. Завиляла хвостом румба. Можна погладити? Так, звичайно.
Дивись, вона сама де прийшла, таке рідко буває. Вона вибіркова до людей. Які очі. А така годована ляля. Все, обідалась. Ну, перепрошую, тож. Вона теж леді. дівчинка. Так. Добре, дивитись на ситуацію і якось її пробувати так обробити. Які би ще міг дати поради про те, як жартувати? Ну, багато є. Знаєш, я теж цікавилася тим, і є навіть якісь курси такі по мистецтву гумору. Не знаю, я їх не пробував. І не чи ти знаю, їх радиш, чи ні? наскільки вони є доречні, але я думаю, що все одно щось щось корисного, думаю, ти з такого могла би отримати. Тому що, в принципі, головне, не всьому вірити, а ти якби все одно сприймати будь-яку інформацію через власний самоаналіз. Угу. В тебе вже є там певна кількість життєвого досвіду, яка допомагає зрозуміти, що це цікаво, я це не знаю, але це можна попробувати. А оце, що там людина розказує, це прям херня. Традиційно наші гості дарують щось підписникам. Угу. Ті, хто коментують, ті, хто активно коментують. Щось сказати. Треба було щось сказати, але в мене є ідея. Якщо ти її підтримаєш, я буду дуже рада. Щоб дати... В тебе ж виступи є, в тебе є багато виступів. Чи можна 2 квитки на твій виступ? Добре, фу. Кажи вже чуть, а так серцем. Що я можу з себе зняти, думаю, зараз прямо. Ну, і труси зразу мінус. Добре, тобто ми 2 узгодили квитка це. на будь-яку подію з моєю участю. Супер, дякую. Але це якась там комунікація буде там, через тебе чи через ще щось. Так, ми це вже узгодимо в процесі, Супер, але добре. я тобі дуже дякую. В коментарі Вікторія вибере найкращий на її власну думку і скомунікується з вами. Супер, дякую велике. Я знаю, що в тебе багато зараз виступів по цілій Україні, тобто це ще в плюс, але не знаю, коли вийде наш подкаст теж. Тобто після виходу подкасту, залежно де ти будеш, ми зможемо вже обрати ці квитки і переможця. Так. Супер, дякую. Підсумовуючи місце гумору в медицині, як ти бачиш цю картину вже як стендапер збоку, як би ти міг це так узагальнити докупки? Ну, мені здається, що взагалі найкраще почуття гумору є саме в медиків, тому що з тих людей, з ким я принаймні комунікував, бо медики в більшості це також, зокрема, люди, які мають високий рівень інтелекту, а інтелект важливий в гуморі, тому що, ну, звісно, можна жартувати із низьким інтелектом, але тоді теж може відрізнятися рівень твого гумору. Плюс медики – це люди, які мають дуже багато просто історій і різних життєвих ситуацій. А коли ти маєш від чогось відштовхуватися, то ти маєш про що розказувати і як віджартовуватися. І плюс у медиків дуже така якась є невідома своя синергія. Угу. Умовно кажучи, ти можеш зустрітися з іншим медиком, навіть не офтальмологом, не знаю, там, в Польщі, і ви прокомунікуєте між собою, і ви знайдете безліч оцих точок дотику. Це Так, якась, як тоді... магія медицини. Так як тоді ми з тобою в Яремчі зустрілися. Та я була так рада тебе бачити, як нікого з тих, що були на конференції офтальмологів. Ну, це насправді такі зустрічі, коли ти когось давно не бачив, дуже тішить. Тому дякую тобі, Богдан, за твою розповідь. Було багато таких відвертостей і жартів теж, тому дякую тим, хто додивився. Дякую тобі, що прийняв запрошення. Дякую, що запросила. Гарно дуже побалакали. Приємно. Товариство, обов'язково ставте лайк під цим відео, підпишіться на канал Галіко iTalks. Так, і пишіть коментарі, та й може прийдете на якогось концерту собі безкоштовно. Супер, дякую, Богдан, дуже. Піклуйтесь про своє здоров'я, будьте здорові. Па-па. Па-па.